different kind of warrior. But now I had to take my weapon. Some Russian people are innocent, and maybe some Russian people don't know about the lie that they are doing, but some knows, and that's called Russian aggression, and we're asking the world to stop it. Звати Іван Леньо, я вокаліст гурту Kozak System. З перших днів війни я знаходжусь в Києві. Я знаю, що багато моїх друзів, музикантів робить те саме. Зараз кожен українець на своєму місці робить дуже багато ефективних кроків для того, щоб ми, як український народ, перемогли нашого вічного ворога. Всім привіт. Шукаю варіанти для свого підрозділу придбати 110 комплектів літньої форми. Привіт із Києва, друзі. Я Андрій Хлевнюк, вокаліст групи Boombox, а також боєць національної патрульної поліції міста Києва. У нас сьогодні тільки один шлях – перемога. Слава Україні! Героям слава! Славну Україну, гей-гей, розвесель.